Соціологи опублікували результати останнього дослідження щодо парламентських виборів. Якби голосування відбулося наступної неділі, до Верховної Ради пройшли би п'ять партій. Про це йдеться у висновку соціологічної групи Рейтинг. Більше у нашому матеріалі. Якби вибори до Верховної Ради відбулись у найближчу неділю, п'ятивідсотковий бар'єр подолали б п'ять політичних сил. Про це свідчить дослідження моніторинг електоральних симпатій українців, проведене групою рейтинг. За даними соціологів, найбільше симпатиків у партії президента Володимира Зеленського за «Слугу народу готові віддати голоси 48% відсотків респондентів. Майже 11% процентів набрала б опозиційна платформа за життя 7,8% відсотка у партії Петра. Порошенка європейська солідарність, батьківщина долає 7 семивідсоткову відмітку і замикає п'ятірку партія голос Святослава Вакарчука з показником 5,6%.